Обурені пенсіонери збираються під стінами лівобережного відділення Ощадбанку, що на вулиці Софії Ковалевської. Люди чекають годинами у надії з'ясувати, куди зникли гроші з їх рахунків. У цій ситуації вирішив розібратися деталі. Панове, зберігайте гроші в Ощадкасі, якщо, звісно, вони у вас є. Так пенсіонери і робили. Мої счета і пенсія. І буває, що нету ні пенсії, ні щитов, все голо. На книжці залишилось 45 гривень, так 40 забрали, а 5 залишили. Деталям стало цікаво, куди ж дівається пенсія. Та, здається, наші появі у банку не дуже зраділи. Виходіть. Що ви робите? А ви що робите? Виходіть. Реакція співробітників банку нас, м'яко кажучи, здивувала. Та за чутками тут не все чисто. Очередь більша, звичайно, стала пририватися туди. Відкривається двір міліціонер і міняє це назад все. А я тихонько говорю, неужели це правда? Чую, говорить, да, правда, їх заарестували. Начальник зверкас і заміститель, фамілії я не знаю. У прес-службі головного офісу фінустанови повідомили. Вот эти все моменты Ощадный банк комментировать не будет. Стосовно зниклих пенсій, коментар більш обнадійливий. Ситуація буде справлена в течение нескольких дней. Пенсія буде вся в повному об'ємі. Ніяких недочетів или недоплат вообще не було і не буде. Міське управління міліції про цю ситуацію інформації поки що не має. Звернень від пенсіонерів не надходило. Анна Труфанова, Андрій Гречников, деталі.